Нашим пращурам для визначення доброї і поганої енергетики не потрібні були заумні приладдя. Люди, обладаючи повищеною чувствительністю, вони виділяли, обнаружували ці зони і давали рекомендації для будівництва либо храмів, тобто зони, які обладають определеними чистими з точки зрення древніх свойствами, і наоборот, нечистые зони, в которых не рекомендувалось строить ні жилье, ні располагать другі сооружения. Ми розтратили цей талант, зрадили почуттям на зиск цивілізації. І тепер тільки брати наші менші можуть підказати, де геопатогенність може нашкодити. А між тим, таких зон у будь-якому домі або офісі може бути декілька. Але не слід обивателям вважати це інтуїцією тварин. Це зовсім інше, науково обґрунтоване сприйняття. Фізіологічне восприйняття геопатогенних зон. І тому, пожалуйста, вот дайте вашому животному можливість вибрати самому месту, где это животное будет жить. Будьте знать, что это, наверное, самая благоприятная зона в квартире. Наталя Калюга пояснює, геопатогенні зони вивчають не лише геологи, геофізики, екологи та спеціалісти з геодинаміки. Левова доля робіт триває у медичних лабораторіях. Там досліджують, як ці зони впливають на мікроорганізми, мишок та, головне, людей. Виявляється, найбільш проста живність планети – бактерія. У геопатогенних зонах не помирає, а завмирає. Люди, которые очень любят пиво и квас, и почему-то он у них дома не получается. Вот заквасила, все сделала, квас не получился. Так вот это вот как бы яркий пример того, что живете вы где-то так близко к геопатогенной. Это очень простые примеры. Живете близко к тому месту, где есть геопатогенная зона, где дрожжи не размножаются. Дрожжи – это простейшие существа. А ось геофізики вирішили пиво не варити, а вивчати усі земні і підземні таємниці Дніпропетровська науковими до слідами. І ось що вийшло. Тополя, північна частина індустріального району і селе Шитаримське – це справжнісінькі скупчення геологічних небезпечностей. І, на жаль, це вже підтвердилося одного разу. Але не варто панічно переїжджати, адже до кінця геопатогенні зони ще не вивчені. І цілком можливо, що від них може бути не тільки шкода, а іноді зони позитивні з точки зору геологів шкодять здоров'ю більше, ніж геопатогенні. Олеся Гаренко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.